Сирія, Куба, Єгипет, Чехословаччина, Югославія, Алжир, Ангола, В'єтнам, Іран, Ірак. Усього ж 26 країн – гарячих точок планети, у яких судилося пройти пекло війни українцям після Другої світової. Були це і бойові дії, і миротворчі місії. Найбільш тривалою та важкою була війна в Афганістані. Кожен, хто служив там, виніс цієї війни свої спогади, свій біль і життєвий досвід. Мав поранення, колону обстріляли, трохи попалили, поранення мав. Війна є війна. Друзів тірали. Не залишає до цих пір війна. Північний Кундуз шоферував 2 роки. Приходилося стріляти. Так як не раз до школи кличуть. Я чесно, не хочу розказувати, там, щоб діти не знали, що то. Через горнило афганської війни пройшло більше 160 тисяч українців, у тому числі понад 3,5 тисячі подолян. 111 наших краян до рідних домівок так і не повернулися. Пам'ять про них до сьогодні живе у серцях рідних та однополчан. З турботою і з глибокою раною в серці сьогодні схиляємо голови перед тими, хто не повернувся, хто загинув на території Афганістану. І хто в мирний час вже після Афганістану пішов з життя. Їм вічна пам'ять. А з тих, хто повернувся із пекла війни, сьогодні треба брати приклад, зазначає влада. Куди б не закидала доля наших земляків, яким довелося брати участь у миротворчих операціях, вони завжди чесно і сумлінно виконували військову присягу. За хоробрість, високий професіоналізм і надійність, благородство вони заслужили широку подяку багатьох народів та примножили авторитет України як країни-миротворця. Ви завжди були і є прикладом мужності і відваги, людьми, для яких обов'язок – це не просто слова, а норма поведінки – суть життя. Ви виявили справжню мужність та героїзм, виконуючи непрості завдання під час бойових дій у Афганістані та інших країнах. За активну громадську позицію та патріотичне виховання молоді, воїнів-інтернаціоналістів краю традиційно нагородили почесними грамотами, подяками та пам'ятними подарунками.